Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную приготувати паску без дріжджів. Вона готується набагато швидше і простіше. Ідеально для тих, у кого є небагато часу. Все максимально просто і легко. Всі продукти мають бути кімнатної температури. Для приготування сирних пасок без дріжджів нам знадобляться такі продукти. Давайте швидше готувати разом. В миску викладаю вершкове масло кімнатної температури. Висипаю цукор 100 г і додаю ванільний цукор. Можна взяти ваніль. Міксером поєдную цукор з вершковим маслом. Треба, щоб цукор гарно розчинився в вершковому маслі, а масло стало світлішим. Масло краще взяти з відсотком жирності більше 80%. Наступним етапом я підготую сир. Щоб паска була більш ніжна, сир я буду перетирати через сито. Якщо ви будете використовувати сир з брикетів, то цього можна не робити. Він стає таким ніжним. До просіяного борошна додаю пів столової ложки розпушувача. Борошно перемішую з розпушувачем. В миску до масляно-цукрової суміші виливаю 2 яйця. Міксером поєдную яйця з сумішшю. Все ретельно збиваю. Висипаю до миски перетертий сир. Все перебиваю міксером. Треба, щоб всі інгредієнти ретельно поєдналися. Прийшла черга борошна з розпушувачем. Сиплю його в миску. Поєдную його міксером з іншими продуктами. В кінці все перемішаю лопаткою. Приберу зі стінок миски борошно. Ретельно все вимішую. В паску я буду додавати в'ялену вишню. У мене достатньо велика вишня, тому я буду розрізати її навпіл. Вона додасть приємної кислинки. Також додам родзинок. Звичайно ж, можна використати будь-які цукати або взяти горіх. Порізану навпіл в'ялену вишню додаю до тіста. Висипаю також промиті та висушені родзинки. Вмішую їх в тісто. Тісто готове. Тепер буду викладати його до паперових формочок. Ложкою викладаю тісто до форми. Паперову форму всередині нічим не змащую. Діаметр моїх форм 7 см, висота 10 см. Розрівнюю тісто в формі. Наповнюю їх на 2/3. У процесі випікання вони піднімуться. Ставлю форми з тістом випікатися в розігріту духову шафу. Температура 170 градусів, режим конвекція, верх-низ на 40-45 хвилин. Якщо верх пасочок почне пропікатися, форму треба накрити фольгою. Паски простояли в духовій шафі 45 хвилин. Їх готовність я перевіряла дерев'яною шпажкою. Вони готові. Прибираю з пасок паперові форми. Верх пасок я буду покривати ягідною глазур'ю. Для цього перш за все треба підготувати желатин. 5 г желатину швидкорозчинного перемішую з водою. Води 25 мл. Все ретельно перемішую і відставляю у бік, нехай набухає. Тим часом до сотейника з товстим дном виливаю ягідне пюре з чорної смородини. Слідом висипаю 120 г цукру. Добре перемішую пюре з цукром. Вмикаю плиту на мінімум і постійно перемішую пюре. Коли воно закипить, додаю набухший желатин і перемішую його до розчинення.
Перекладаю ягідну масу до чаші кухонного комбайну. Збиваю масу на великих обертах до повного охолодження. Ось така виходить глазурь. У неї просто нереально красивий колір. Коли паски охолонуть, наношу на них ягідну глазурь. Зверху я буду посипати мигдальними пластівцями. Ви можете прикрасити паску за своїм власним смаком. Бездріжджова сирна паска з ягідною глазур'ю готова. Всередині вона виходить трохи волога за рахунок сиру. Цікавого смаку їй надають в'ялена вишня. Ягідна глазурь додає приємну кислинку. Таку смакоту можна швидко приготувати і поласувати зі своїми рідними. Дякую всім, хто сьогодні готував разом зі мною. Якщо вам сподобалося готувати разом, то підтримайте мій канал підпискою. Ставте вподобайку. Всього вам найкращого!